Катерина Білоко – сільська дівчина із Полтавщини, що стала визнаною художницею. Велика любов до святого малювання та відчуття внутрішньої свободи допомогли їй створити на полотні світ неймовірної краси. 1954. Картини Білокур внесені до експозиції радянського мистецтва на міжнародній виставці у Парижі. 1956. Катерина Білокур дістає звання «Народний художник України». Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. Пабло Пікассо.